І про енергетичні загрози зараз поговоримо з нашим гостем. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, вже на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Отже, судячи за реакцією Кремля, цінову стелю на газ точно треба вводити, але наскільки може бути сильний супротив тих самих 10 країн ЄС, можуть вони вплинути, заблокувати таке рішення? Ви знаєте, це ще буде певна дискусія. Для багатьох з цих країн питання стоїть не в тому, чи вводити стелю. Питання стоїть в тому, вводити яку саме стелю і як саме вводити. Тому певна дискусія по механізмам ще відбувається. Що стосується саме принципового рішення вводити чи не вводити, то супротив чинять, по суті, одна країна. Ну, там є одна країна і ще одна країна, яка близька до такої позиції, але я думаю, що цього опору Путіну буде недостатньо в ЄС для того, щоб не сталося цінової стелі на газ. Сьогодні цінова стеля на газ в інтересах більшості країн ЄС, вони це розуміють, і я впевнений, що після обговорень, після певних таких, знаєте, важких перемовин щодо того, як це має працювати і на якому рівні, ця стеля станеться. Ну, давайте поговоримо про нашу енергетичну систему і про росіяни цілять по ТЕС. Це було очікувано, але ми думали, що це буде трохи пізніше, ближче до опалювального сезону. Запорізька атомна станція зупинена, її переводять у холодний режим. От що це означає для нас? Поки що ключових якихось об'єктів, які повністю унеможливили нормальну роботу української енергосистеми, не сталося. Тобто Запорізька АЕС важлива, але останнім часом вона працювала одним-двома блоками, і в нас абсолютно достатньо потужностей, щоб обійти цю ну, це безумовно проблема, і це безумовно дуже небезпечна ситуація з АЕС як такою, але з точки зору забезпечення українців електрикою, вона не є критичною, вона не є принциповою. А набагато більш критично те, що сталося вчора ввечері, коли були абсолютно цілеспрямовані атаки на кілька об'єктів енергетичної інфраструктури. Це були фізично не теплоелектростанції, не теплоелектроцентралі, здебільшого, це були саме об'єкти мережеві підстанції. На жаль, були значні пошкодження, які вдалося ціною дуже суттєвих зусиль енергетикам полагодити ще вночі, і більша частина споживачів вже повернулися до нормального забезпечення електрикою щонайменше. Але, безумовно, ці ризики залишаються дуже високими. Ризики того, що Росія продовжить атаки на енергетичну інфраструктуру і на теплоелектроцентралі та теплоелектростанції. На жаль, цей ризик є, і обійти його сьогодні ніяк неможливо. От ви як експерт, а як ви готуєтеся до опалювального сезону і враховуючи те, що і без світла можемо залишитися? От поділіться своїми лайфхаками. Ну, на жаль, я не відкрию Америки з приводу того, що треба робити і яким чином робити. Якщо у вас приватний будинок, якщо ви маєте окреме можливість окремо налагодити собі автономне опалення, автономне енергозабезпечення, зробіть це. Поставте генератор резервний. Якщо у вас газове опалення, я впевнений, що газом ви будете забезпечені, але вам все одно потрібна буде електрика для того, щоб працював чи газовий котел, чи будь-який інший котел. Одночасно потурбуйтеся про те, щоб у вас було все в робочому стані. Перевірте стан своїх опалювальних мереж. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, я, на жаль, маю констатувати той факт, що якщо в місті відсутнє енергозабезпечення, якщо не працює каналізація, якщо не працює електрика, якщо відключилося газопостачання через те, що повністю обесточений регіон, на жаль, в цій ситуації доведеться шукати шляхи евакуації. Жити під час зими в умовах низьких температур
без енергозабезпечення, без каналізації, без газу і водоподачі в багатоквартирному будинку, на жаль, неможливо. Якщо ви бачите можливість того, що ваш населений пункт, особливо десь поблизу до зони боїв, не буде забезпечений опаленнями, електрикою з тих чи інших причин, думайте над резервним варіантом. Думайте, де і куди ви будете евакуйовуватись в цій ситуації. Я знаю, що над цим працює і ДСНС, і Укрзалізниця, і уряд намагаються забезпечити всіх українців такими резервними шляхами, куди відступати, куди евакуйовувати, що робити, але кожен має подбати і про себе сам. Що тоді казати про тимчасово окуповану територію? В них вже ж, я так розумію, взагалі немає ніякої можливості обігріватися. Мені страшно за цих людей. Я реально, от я не знаю, що їм порадити. Вони фантастично, шалено погані історії. І всіма шляхами, можливими, неможливими, евакуйовуватись на українську територію, їхати до тих міст, які забезпечені теплом і електрикою. Я впевнений, що незважаючи на всі зусилля Російської Федерації, ми виставимо, наша енергосистема вистоїть, і українські міста будуть забезпечені і електрикою, і теплом. Тому от єдина порада тим, хто знаходиться на окупованих територіях, евакуйовуйтесь будь-якими шляхами, полями, лісами, виходьте на українську територію, рятуйтесь. В українському МЗС у чергове закликали визнати Росію державою спонсором тероризму. Так відреагували на удар Росії, такий собі привіт енергетичній інфраструктурі. А коли західні партнери будуть такі готові радикально реагувати на РФ? І що це означає в практичній площині радикальна реакція? Ви знаєте, я не є політичним експертом, я не дуже розумію у великих коридорах політики, але я чітко бачу, що ті удари, які останнім часом росіяни спрямовують на українську інфраструктуру, на абсолютно цивільні об'єкти, які не мають жодного військового застосування, ті атаки, які просто орієнтуються на те, щоб унеможливити нормальне життя українців, от залишити їх без електрики, без води, без каналізації, без газу. Це абсолютно не вписується навіть в будь-які цивілізовані рамки ведення війни. І я дуже хочу вірити, що всі наші партнери це бачать. Я знаю, що для багатьох політиків це вже стало принциповою справою довести перемогу України над Росією, і для багатьох західних політиків в тому числі, це певною мірою персональне завдання. Я хочу вірити, що ми будемо отримувати ту підтримку, яку отримуємо, і вона буде збільшуватись у військовій частині. Що стосується визнання Росії країною-терористом, ну, до останнього часу я знаю, що з цього приводу йшла велика дискусія, і мені здається, що Росія робить все, щоб в цій дискусії перемогли ті, хто вже зараз виступають за визнання Росії країною терористом. Бо що це як не тероризм? Що це як не терористичні атаки на абсолютно мирних цивільних людей? І прокоментуйте, будь ласка, ще от ініціативу нашого президента. Це допомога Польщі в енергетичному напрямку. Тобто, наприклад, під'єднання одного з міст польських до Хмельницької АЕС. У нас вистачає ресурсів, потужностей? Ну, це не приєднання одного з міст польських, це просто лінія Хмельницької ЖЕЩі. Вона називається для такого широкого загалу по назвам двох міст, де вона приєднується до енергосистем Польщі і України. В Україні, відповідно, під Хмельницьким, а в Польщі біля містечка Жещів. Але це дуже важлива лінія, яка дозволить Україні майже гігават потужності передавати до Польщі. Дійсно, Польща, як країна, яка підтримує Україну дуже сильно, зараз сама потребує допомоги. Чому? Велику частину вугілля Польща імпортувала саме з Росії, і Польща першою відмовилась від цього імпорту, відмовилась сплачувати окупантам гроші за це вугілля. Але зараз Польща потребує і вугілля, і електрики, і я впевнений, що оскільки ми зараз маємо резерви і вугілля, і маємо резерв генерації електрики, ми маємо обов'язково так само допомогти полякам, як вони зробили це для українців.
Це однозначно. Полякам ми маємо допомогти, завдячуючи їхній підтримці. Я вам дякую за розмову. З нами на зв'язку був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.